РФ зараз мобілізує усі свої ресурси для остаточного вирішення українського питання. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. І що нам робити? Кремль не розглядає жодних варіантів майбутнього, у якому буде існувати Україна як суверенна, незалежна держава. Для Путіна єдиний прийнятний формат – це остаточна, раз і назавжди, ліквідація української державності. Всі рішення вже ухвалені і вони кінцеві. Все інше – це ілюзія самообману. У цей останній історичний ривок ненависті російська недоімперія зараз вкладає всі сили та ресурси. Нагадаємо, що остаточне вирішення українського питання – це евфемізм, попри явну аналогію із гітлерівським остаточним вирішенням єврейського питання. І цей евфемізм активно використовує російська пропаганда. Він означає повну ліквідацію народу, який російська фашистська країна вважає собі загрозою. Дуже багато пожеж на Росії останнім часом. Про них і поговоримо. Ярослав Макітра повернувся до нашого ефіру. Ярославе, почули ви моє питання чи ні? Як вам мій лайфхак про те, що давайте телефонувати в Москва-Сіті і казати, що на них летять дрони. Чи може це паралізувати роботу столиці цієї країни? Так, добрий вечір. Звичайно, добре. Може, звичайно, паралізувати і планувати, головне, щоб зв'язок не був такий, як у нас на початку. Щоб можна було дозвонитися. Так, звичайно, більше того, знаю, що в Україні дехто і, ну, скажімо, це не є великим зараз секретом, де хто й полюбляв такі речі, в принципі, робити і раніше, там різноманітні ті чи інші повідомлення. А так, звичайно, ну, це частково впливає на росіян, воно вносить певні свої, там, певний свій деструктив, змушує реагувати, там, їхню правоохоронну систему і так далі. Загалом це ситуацію не змінить, але, звичайно, скажімо так, певні неприємні нотки для їхнього життя, ну, звичайно, матиме. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що може змінити ситуацію? Тому що латвійська розвідка говорить про те, що протести в Росії малоймовірні, режим Путіна лишається дуже стабільним попри всі ці останні події. І фактично війна тільки скріплює режим Путіна. Росіяни не рефлексують на те, що є причина, а що є наслідок. Це хороше питання, власне, підняла на Росії. До речі, побутує думка в низки опозиціонерів, тих, хто виступає проти війни, що взагалі вся ця війна, загарбницька зовнішня, вона має насправді одну головну мету – це збереження і цементування путінського режиму всередині. Цієї думки дотримувався Німцов, він про це багато говорив зараз. І зараз в Росії такі думки чути, зокрема, там відомий соціолог Юдян, який досі перебуває в Москві, попри те, що він досить критично оцінює діяльність і режим Путіна. Власне, ну, багато інших людей, вони говорять про те, що всі це таким способом намагаються, як ведення зовнішніх війн, Путін зберегти владу, тобто даруючи ілюзію такого побєдопєсія для свого населення і відволікаючи, зосереджуючи всю увагу, негатив, емоції всі назовні. Якщо проаналізувати, цей прийом застосовує в 2014 році, що мається на увазі, перед анексією Криму, з поведення бойових дій в Україні, ну, рейтинг Путіна заледве там біля 30-32% складав. А потім на піку, вже, коли вже Крим так вдалося захопити легко росіянам, це вже рівень довіри складав до 90%. Але знову ж таки перед повномасштабним вторгненням в Україну так само позиції Путіна знову ж таки присіли до 30%. Про що це свідчить? Тут де плюс, там і мінус, про що ви, власне, кажете, як змінити можна ситуацію. Як показала практика, поразки в Україні, неможливість проведення бойових дій, там неможливість захоплення територій, хай тоді не велися активні дії в Україні, але тим не менше там дипломатичними методами були стримування. Те, що Путіну не вдалося нав'язувати ініціативу в Україні, воно відбивалося автоматично на ситуацію всередині в Росії. Тому їм потрібні перемоги, зовнішні перемоги, тоді йде цементування ситуації всередині. Не кількість жертв, там, не витрат, не втрат, це інша історія, вона також має вплив, але вона другорядна. От, власне, саме оце так зване побєдобєсія. До чого я це все підвожу? Якщо будуть поразки, коли вони будуть масштабніші вже, вони є в Росії, звичайно, зараз, але не такого масштабу на даному етапі, чим більше їх буде, і масштабніші в Україні, я маю на увазі, фронт реально тріщатиме, це дуже сильно впливатиме на середню ситуацію безпосередньо в Росії. Це, напевно, один з головніших чинників. Далі йдуть вже усі інші, там, економічна ситуація, великі втрати на війні і так далі. Як вам теза теза про те, що фактично через свої пропагандистські канали Росія може оголосити перемогу. Неважливо, що відбувається на полі бою. Ну, от, наприклад, Лукашенко говорить, що фактично Путін вже досягнув цілей спеціальної операції. Що там за цілі, як вони досягнуті, незрозуміло, скільки разів вони мінялися і так далі. Але люди це, як то кажуть, сприймають, вірять і далі підтримують режим. Ну, так, власне, так це і робиться. Тобто, за перемогу подається той факт, що ці території захоплені, включені в Конституцію російську, як начебто їхня територія. Це подається як певний успіх на даному етапі. І те, що там вони зараз відбудовують модель, в останні це півроку дуже активно помітно, про те, що Росія воює з всім НАТО, з всім злісним блоком НАТО, який прагне напасти на Росію. І це начебто там і Америка, і всі задіяні в бойових діях. Тому, звичайно, то, що на території Росії наведуться прямі бойові дії активні, це подається вже як певний успіх, бо вони захищаються від такого агресивного блоку НАТО. Це абсурдна, абсолютно теза для нас і для людей, які мають, скажімо так, мислять, хоча б трішки мають якусь пам'ять, і можуть аналізувати. Ну, на Росії це проходить. І кожен, хто має альтернативну думку зараз, хто доводить, що перемоги немає, власне, для того, щоб не доводити своїм виборцям про побєдобєсія, вони зараз її підлягають переслідуванню. Це той же Гіркін, це та ж історія з Пригожним, з іншими. Всі, хто має альтернативну думку про те, що Росія насправді програє, та як це дійсно є в Україні, розуміє фактично увесь світ, то всі ті, хто говорить очевидні речі, вони потрапляють зараз в буцегарні. Того раніше не робилось. Чому зараз? Тому що проблеми в Росії набираються системні, і вже цей голос, він дедалі голосніший, голос про поразки і про невдачі. Його треба закривати, звичайно, щоб не створити електоральні насамперед проблеми перед місцевими виборами. Ну, місцевими скільки-поскільки, але це також важливо у вересні, там частково відбудуться в деяких регіонах. Ну і найголовніше – це березень, президентські вибори, де Путін розраховує, ми чули Піскова, вже рот Путіна оголошував про те, що це 90% вони планують намалювати. Ну, сьогодні стало відомо, що в Росії закрили правозахисну організацію «Центр Сахарова». Це очевидні речі зараз відбуваються. І невже там притомна частина росіян не розуміє, що можна знайти порушення в будь-якій правозахисній організації і закрити тотально все? Ну, так вони тотально вже закривають, знаєте, навпаки, вона інколи викликає таке навіть здивування, якщо так аналізувати, дивишся, а ще хтось працював навіть, так? Я в тому сенсі, що складається інколи враження, що вже всі закриті, все тотально під контролем. Раніше там Меморіал зазнавав переслідування. Ну, ціла низка росіян і всі, хто займався там активно громадською якоюсь спільною діяльністю. Причому це не обов'язково були антипутінські там проекти чи настрої. Тобто це люди, які могли займатися дослідженням там питань війни, там репресій, ще Сталіна і так далі. Тобто, але це все одно альтернативна думка державній ідеології російській. Всі ці люди, вони зачищаються так чи інакше. Тобто вони або покинули територію Росії, хтось в тюрмі, комусь просто закривається рот. І структури в Росії, ну, вони руйнувались десятиліттями. Там дійсно немає структурних таких низових зв'язків. Загалом росіян з цим дуже велика проблема. Навіть якщо ми подивимося за кордоном, як перебувають ті ж білоруси чи росіяни. Білоруські організації є достатньо в різних напрямках, вони активніші.